Першими кошти для сплати комунальних рахунків за лютий надійшли пенсіонерам у березні. Тим, у кого є пенсійний рахунок, субсидію перераховують туди. Тим, у кого картки немає, гроші додому приносять листоноші. Пенсіонерам разом з пенсією приходить субсидія. Ну, приходить дві відомості. Одна на пенсію, друга паралельно на субсидію. Прийшла певна сума загальна по субсидії, наприклад, 1000 гривень. І ці 1000 гривень призначеної субсидії споживач, це цільова, хочемо нагадати, що це цільові кошти, які повинен споживач в першу чергу використати на оплату житлово-комунальних послуг. У кожному наступному місяці у платіжках буде відображена сума субсидій за попередній місяць. В цьому є певна, з нашого боку, незручність, тому що людина, отримуючи квитанцію за січень, буде отримана повне нарахування за спожитий газ і повинна заплатити на наступний місяць повне нарахування, а відображено буде оплата тільки в лютому місяці, яку він отримує в рахунку, побачить, що вона зарахована, тільки в березні. Варто пам'ятати, якщо споживач невчасно оплачує комунпослуги, зокрема за газ, то це є підставою для припинення газопостачання і позбавлення такого споживача субсидії, наголосила директор товариства «Закарпатгазбуд». А з 1 травня за несплату комуналки нараховуватиметься пеня у розмірі 0,1% від суми за кожен день несплати, але найбільше 100% боргу. Наприклад, якщо десь буде боргувати людина 4000 гривень і протермінований борг буде 2 місяці, то за ці 4000 гривень понад 60 днів протермінування додатково десь 240 гривень так виходить сплата пені. Процес монетизації субсидій новий для України, через що виникає ряд проблем. Нещодавно в Україні знизилися соціальні нормативи, а через це відповідно і кількість субсидіантів. На Закарпатті їх стало втричі менше. При цьому ціна на газ збільшилася на 25%, а середній розмір субсидії фактично залишився на рівні минулого року. Основна мета монетизації, яку декларує держава, дати поштовх населенню до економії паливно-сировинних ресурсів. З одного боку, це правильно. З іншого, якщо постійно зменшувати соціальні нормативи, то особливого зацікавлення населення у цій реформі не буде, зазначила Вікторія Томинець.